лиці і могили. І перед ними ми за вборгу завжди, за тих, що крихти хліба не доїли і не допили чистої води. Земля як цвіт, земля як страх, земля як морг. Голодомор, голодомор, голодомор. Пресвященніше Ледико, всечесні отці, шановні краяни, щороку у четверту суботу листопада Україна схиляє у скорботі голови під мільйонами жертв Голодомору 32-33 років, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарях, де насипані великі загальні могили. Кожен із нас переосмислює нашу історію трагічної сторінки, які примушують стискатися людські серця. Нехай сьогоднішнє наше віче стане скарбницею духовності, скорботи і пам'яті. Їм неоплаканим і невідспіваним, їм, похованим без трони і могили, присвячується наша молитва. Благослови, Владико! Благословений Бог, наш завжди нині був усяк час і на віки віки. Боже, святий, кріпий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпий, святий, безсмертний, помилуй нас. Славося і Синися, кому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвятай, Отче, помили нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти сили немочі наші, імене Твого раби. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Славу Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Отче наш, істинний на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам про вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукава. Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
єдина чиста і непорочна я діво, що Бога сіна не породила, молися спастися душі. Помили нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо собі, вислухай і помилуй. Проститися всякому прорішенні вольному і невольному. Сестер наших, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болість, печаль і зітхання. Усяке прорішення, вчинене ними, словом або ділом або помислом, як благий і чоловіку любить Бог простий, бо немає чоловіка, що жив би та не зрішив. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення і життя, і упокій усопших рабів твоїх, братів і сестер наших, невинно в голодоморі убієнних, Христе Боже наш. І тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим твоїм і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Чистої своїй матері, святий став, несе пам'ять апостолів,
преподобних і воностанців наших, всіх святих, душі рабів своїх, братів і сестер наших, невинно в голодоморі убієнних, у селях праведних, у селях Кадоні, Авраама, покойно праведних причислить, і нас помилуй і спасе, як благий і чоловіко любе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шановні представники нашої місцевої влади, дорогі брати-семінаристи, дорогі брати і сестри, ми, як віруючі люди, кожного дня молимося молитву, яку навчив своїх учнів молитися сам Господь. Одного разу, коли до Ісуса підійшли апостоли, то попросили Його вчителю навчити нас молитися. І Він тоді у відповідь на їхнє прохання промовив так: ви коли молитесь, то кажіть: Отче наш, Ти, що єси на небесах. І в тій молитві, молитві Отче нашу, є прохання, на яке ми, можливо, найменше звертаємо уваги. Прохання: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми змісту цього прохання не розуміємо, тому що хліба насушного нам не бракує. Ми його маємо на наших столах. І, напевно, мало тут, хто є з нас присутніх, щоби коли-небудь пережив голод. Їсти хотіти – це одне. Але ти знаєш, що година, дві, три, і ти зможеш свою цю фізичну потребу поїсти вдовільнити. Але тільки уявити собі можемо, як ті слова, як це прохання про хліб насушний вимовляли наші брати і сестри в голодному 32-му і 33-му році. Особливо після того, як з їхніх хат і комор забрали вже не тільки хліб, але все, що було їстивне. Як тоді не лише уста, але і серце їхнє вимовляло ті слова: хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І Отець Небесний то хліба насущного дав достатку. Бо земля зародила, був багатий урожай, але той хліб насушний забрали ті, які будували світле майбутнє, які обіцяли на землі влаштувати рай. А насправді влаштували пекло. Перед тим, як відібрали той хліб зі стола, хліб, який вгамовує голод фізичний, перед тим вони відібрали інший хліб. Хліб, що дає вічне життя. Вони вкрали від людей Бога, віру. Бо в ті роки так само була дуже масова акція атеїстична, коли закривали церкви, виганяли священників,
казали, що все це опіум. Ми вам дамо здорову їжу, наукові переконання і так далі. Нинішній день, цей день пам'яті, і для нас усіх особливий. Бо ми дуже так, немовби наживо, відчуваємо, що то помирали не якісь безликі мільйони, що не є лише цифри, що за тими числами є живі люди, є наші брати і сестри. Так нас тоді розділяв збруч. Ми були в різних державах. І тут на Галичині у 32-му, 33-му році голоду не було. Але і тут українське серце боліло. І тут люди робили все можливе, щоб своїм братам і сестрам за збручем допомогти. У церкві Святої Трійці люди так, як в Революції Гідності, так і тоді нічні чування влаштовували, молилися, збірки продуктові робили. Єпископат наш волав на весь світ про те, що робиться на великій Україні. Україна в передсмертних судорах, так писав митрополит Андрій до світової громадськості, щоб розбудити чиєсь приспане і надто сите, нечутливе сумління. Ми нині тою молитвою нашою, скорботною, поминальною, хочемо насамперед для тих невинно убієнних принести той блаженний мир, якого вони, напевно, тоді, коли вмирали, зовсім не мали. Хочемо, бодай, у тому нашому серці пустити сльозу, бо вони тоді, коли конали, сліз не мали і плакати не могли. Тою нашою молитвою і присутністю ми хочемо їм сказати: ви наші. Ви наші брати і сестри. Ми відчуваємо і переживаємо ту тяглість, той зв'язок, що нас в'яже через покоління в часі, але також і в тому українському нашому світі просторі. Ми їм хочемо сказати, що ми вже ніколи не дозволимо, щоб збруч нас поділив, чи Дніпро, чи якась інша природна, чи будь-яка перешкода. Ми вже того не допустимо. Ми того не хочемо. Хочемо бути народом в одній державі. Ми хочемо нині собі сказати, що ми так багато навчилися з тої трагічної сторінки нашої української історії. Казав наш блаженніший патріарх Святослав у своєму зверненні: ми не тільки пам'ятаємо, ми діємо. Та наша дія зараз буде полягати в тому, щоб не дати нікому голодувати. Щоб не було побіж нас людей, які хочуть їсти, які за тим хлібом насушним нині простягають свою руку. Якщо ми того уроку і того голодомору не засвоїмо, то надармо є нам збиратися і вічер робити.
навіть скорботі. Та наша пам'ять, вона допомагає їм у певному сенсі тим невинно замордованим ожити і стати побіч нас, щоб ми подивилися, як нас багато, якою великою є українська родина. Нас винищували свинцем і голодом. Нас і нині нищать і свинцем, і роздорами, чварами, ненавистю і, не дай Боже, голодом. Але будьмо близько одні до одних. Вчимося ділитися. Вчимося признавати в тій особі, що є біля мене, ближче чи далі, свого брата і свою сестру. Просимо Господа, щоб дав упокоєння тим невинно убієнним, яких нині поминаємо. А нам, щоб поблагословив і допоміг повернути і утвердити свою гідність. Бо Голодомор був спрямований на те, щоб ту гідність вбити. І нам тепер треба так багато ще для того, щоб ту гідність поволі, поступово до себе повертати. І дай Боже, щоб тоді, коли ми просимо хліба нашого щоденного, насущного, дай нам сьогодні, нам його ніколи не забракло. Ні того хліба пшеничного з наших ланів, ні того хліба небесного, Пресвятої Євхаристії, що дає вічне життя. Амінь. У блаженному вічний упокій подай, Господи, невинно убієнним голодоморі, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять. Згадуючи
обличчя одного, пам'ятаємо про мільйони. Ми впевнені, Україна пам'ятає, і ця пам'ять робить нас духовно чистими та мудрішими. Сьогоднішні лампадки засвідчені задля скорботної пам'яті. Нехай у мільйонах маленьких вогників згорить страшний спадок Голодомору. Нехай у цьому полум'ї згинуть нещирі частинки душі кожного з нас і буде шлях у майбутнє прямим і світлим. Ми хочемо, щоб про це ніколи і ніхто не забував. Ми не маємо права про це забути. Запрошуємо всіх доповнити лампадками символічних хрестьованих тим, хто прийняв мученицьку голодну смерть. Чорна туга стискає душу мою, свічку поставлю у вікні, запалю, хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить. Сьогодні ввечері просимо усіх підтримати всеукраїнську акцію «Запали свічу». Нехай наші молитви линуть до Бога журбою за загиблими, але й з проханням про кращу долю для рідної thank you.